Всім привіт! Сьогодні ми хочемо поговорити про спеціальну пропозицію цього року – пост-харвест чек від нашої компанії в колаборації з Клас Україна. Рекомендуємо уважно подивитись відео та прослухати всю інформацію. Правильно підготовлена машина – це заощадження коштів та часу, і ми маємо все необхідне для реалізації цього процесу. Приємного перегляду! Ми починаємо! Професійно підготовлені машини гарантують максимальну надійність роботи. Згодні? Уся продукція Клас розрахована на максимальну економічність завдяки інноваційним технологіям високій якості та унікальному комфорту водіння. Вона пропонує найвищий рівень надійності для успішного збору врожаю незалежно від умов на полі. Щоб гарантувати це на довгий час у майбутньому, рекомендовано виконувати регулярні профілактичні роботи із залученням нашої сервісної служби. Адже ми пропонуємо тільки оригінальні запчастини, а також сервіс високого рівня. Наша команда підготовлена до будь-яких робіт, і кожен з сервісних спеціалістів неодноразово проходив навчання як в Україні, так і в Німеччині. Окрім регулярного навчання співробітників, на користь цього свідчать також інші фактори. Нова технічна документація, включно з останніми змінами сезону. Спеціальні інструменти та діагностичне обладнання. Процес індивідуальної перевірки кожної машини. Повна історія машини. Документація в електронній сервісній книжці. Та багато іншого. Огляд переваг Клас Сервіс. Перше. Експлуатаційна надійність. І в наступному сезоні ваша машина буде оглянута і відремонтована дистриб'ютором відповідно до високих стандартів Клас. Багаторічний досвід жнивних робіт з усього світу є основою для оптимального ремонту. Друге. Збереження вартості вашої машини. Гарантовано і надійно. Ви доручаєте регулярну профілактику нам, а ми з свого боку гарантуємо оптимальний стан. Це підтверджується документацією в цифровій сервісній книжці і зберігає вартість вашої машини у випадку перепродажу. Третє. Розподіл праці на високому рівні. Ви заздалегідь віддаєте вашу машину в руки професіоналів. Так, у вас залишається більше часу для виробничих задач, у яких лише ви є експертом. Четверте. Економічні переваги точно на вашому боці. Забезпечте собі привабливі зимні умови, особливо тоді, коли ваша машина перевіряється і ремонтується поза сезоном. Оптимальна підготовка до сезону жнив. Після жнив одразу ж нові жнива. Згідно із цим положенням, післяжнивна перевірка Клас пропонує вам сервіс, за якого детально аналізується технічний стан вашої машини зразу ж після завершення сезону. Післяжнивна перевірка машини проводиться на основі спеціального контрольного списку. Перевірка і діагностика. Цифрова документація. Консультація експертів. Оцінка вартості. Прийом замовлень. Тепер трішки детальніше. Перевірка і діагностика. Спеціалісти Клас можуть визначити конфігурацію машини шляхом введення її номера в цифрову програму Inspection Pilot. У результаті формується спеціальний контрольний список, який дозволяє відображати та діагностувати відповідні точки в межах післяжнивної перевірки. Цифрова документація. Результати післяжнивної перевірки інтуїтивно зрозуміло фіксуються спеціалістом з обслуговування в декілька кліків. Будь-які слабкі місця, дефекти або сліди зносу можна легко задокументувати за допомогою фотографій. На цьому етапі вже пропонуються можливі міри. Звісно, ви також отримаєте результати цієї індивідуальної діагностики стану в цифровому вигляді. Консультація експертів. Завдяки багаторічному досвіду та доступу до міжнародної бази даних, спеціаліст з обслуговування може оцінити результат відповідно до ваших умов експлуатації і надати відповідні рекомендації. Оцінка вартості. Відповідно до результатів діагностики стану та рекомендацій, вам пропонуються конкретні міри з оптимальної підготовки машини до майбутнього сезону.
Проконсультувавшись з нами, ви отримаєте індивідуальну пропозицію, яка дозволить вам вже на ранньому етапі зменшити витрати. Прийом замовлень. Точна післяжнивна перевірка дозволяє швидко, обґрунтовано та економічно вигідно виконувати сервісні роботи на вашій машині. Вона буде бездоганно підготовлена до наступних жнив. Детальне тестування наступних компонентів. Машина в цілому. Двигун, ходова частина, КПП, щеплення, карданні вали, гальма 1, кермування, підіймальний механізм, гідравліка, кабіна, навісні деталі, корпус машини, базове обслуговування, електрика, електроніка, навіска, привод. Друзі, на сьогодні все. Інформація, яку ми вам дали, дійсно корисна, а в сумі з великими знижками на ТО ще й приємна, тому звертайтесь за телефонами на екрані або заходьте на сайт за QR-кодом та заповнюйте заявку онлайн.